Всем привет, с вами студент Вуд. Купив я собі ісика 5-го, звісно, я вже давненько викачав його. Недавно тільки думаю зробити обзорчик такий. О, що я на ньому? Ну, до сьогодні я прокачав на пробіті я тоді, щоб гуслі не збивали. Тарану до плюс. Що тут у нас? Пушечка така, як і на ІС-6. Хоже там маркировка така, звісно, таке. Башня 200 мм лобу, 29 борта, корма 90. Моторчик 9 уровня у нас. Гуслі 8 уровня. Короче, такий типічний танк для форми. Якщо у вас прямка є, то ну, реально будемо казати по 3,5 тисячі урону накидувати, то в плюс будемо казати грязними 120 тисяч у вас виходить грязними. Ну, на руки веде то около 80-90 тисяч ви ну, будете получати ну, не менше. Це я кажу, в мене, звісно, прямка вже закінчилася, ну просто в мене є такі бої, що реально таке, ну що тоді, поїхали, попробуємо. Да, нас кинуло нормально. Є 75-й. Може, якщо щось буде підглючувати, то звиняйте. То я відеокарту продав, а нову треба купити. Зараз підсобірую трошечки копійчину на нову. Звісно, я граю не в хорошому качестві, але... Мабуть, всі на ту сторону поїхали. Тігр второй ззаду. Я його пушечку знаю. Вони зразу всі завернули на центр. Что-то так лагает. Thank you.
на себе я. Что вам скажу? Ну, не супер-пупер статист, ну, может, 45. Что я тут накидал? Вот такой. Короче, такие делишки. Что дадим? Всем спасибо. Всем пока.